Для рулетних тісточок вам знадобляться згущене молоко, яйця, сіль, сода, сік лимона, борошно, вершкове масло, розчинна кава, молоко, крохмаль, цукор, молочний шоколад та желатин. Приготуйте таке ж тісто, як для рулету на згущеному молоці. Тільки разом з яйцями додайте до тіста каву, заварену в одній столовій ложці води. Спечіть корж і скрутіть рулет так само, як і рулет на згущеному молоці. Приготуйте крем. Желатин залийте 2 столовими ложками води кімнатної температури. Залиште на 10 хвилин. Молоко і каву нагрійте в сотейнику. Жовтки розітріть з цукром, борошном і крохмалем. Додайте в сотейник. Перемішайте, доведіть до кипіння та проваріть упродовж 1 хвилини. Зніміть їх з вогню та накрийте харчовою плівкою. Поставте суміш в холодильник на 30 хвилин. Вершкове масло збийте до пишності, змішайте з кремом і знову збийте. Розкрутіть рулет та змастіть корж кремом товщиною 2 мм. Знову скрутіть рулет. Розріжте його упоперек на 8 частин. Переверніть тістечка, покладіть на блюдо та прикресте кремом. Поставте в холодильник на 1 годину.